Призером чемпіонату світу з тхеквондо став запорізький спортсмен Максим Маненков. 16-річний хлопець привіз зі столиці Болгарії бронзову медаль. Підготовка з самого початку року була вдала. Ми їздили в Арабські Емірати, взяли медаль, у Туреччині виступали. Після того, як розпочалась війна, ми тренувались двічі на день. Підготувались як змогли. Якщо враховувати той факт, що в мене була травма, спазм спини, через це, можливо, не вистачило якихось прав та витривалості, що позначилось на поєдинку із тайпейцем. А у психологічному плані я був готовий на 100%. На чемпіонаті спортсмен провів 5 поєдинків із представниками Канади, Ізраїлю, Алжиру, Азербайджану і Тайбея. Останньому програв. Це вже не перше призове місце спортсмена. У 2019-му Максим Маненков забрав з чемпіонату світу золото у віковій категорії кадети. Наразі спортсмен продовжуватиме відновлення після травми та тренування.